що все, що ви скажете, може бути використано проти вас. Ми з вами маємо говорити менше, але в кожній фразі повинні бути концентровано багато інформації. І ту інформацію зрозуміють лише фахівці. Це, як знаєте, спостерігати, і дуже, до речі, вам раджу, це одна з таких порад практичних вам, як моїм колегам. Дуже вам раджу спостерігати, нам це в професійній діяльності дуже допомагає, спостерігати за тим, як говорить дипломат. Ну, це, з моєї точки зору, це найвищий пілотаж, якого ми з вами мусимо прагнути, як маркетологи. Концентрацію таких дипломатів можна побачити на сесіях Генеральної асамблеї ООН, адже кожне слово, яке буде сказано там, вивірюється, перевіряється та відкориговується великою кількістю різних фахівців. Але той результат, який ми спостерігаємо на виході, тобто в промові конкретного дипломату, це найвищий пілотаж, який ми з вами мусимо використати в якості аналогії. Більшість подібних промов характеризуються однією особливістю. Дипломати кажуть досить просто, досить зрозумілими словами. Так, іноді зустрічається термінологія, але всі зрозумілі слова максимально дають змогу наблизитися до широкої аудиторії. Але при цьому широка аудиторія бачить лише поверхню того айсбергу інформації, яку передає дипломат. Чому? Тому що в кожному терміні, в кожному використанні навіть досить банального слова дипломат передбачає космос, який можуть побачити лише фахівці. Ось такий космос зараз вам запропоную. І ми з вами розберемо це визначення на складові. І коли вас будуть запитувати, що таке маркетинг, і коли ви надасте саме таке визначення вашому роботодавцю, вашому партнеру, інвестору та будь-кому, хто буде з вами підтримувати комунікацію в майбутньому, ви надасте повну інформацію, чим ви займаєтеся.